Вітаю вас, дорогі глядачі! В ефірі спецвипуск програми «Відкрита церква» і з вами я, Марта Синовіцька. 26 червня Українська греко-католицька церква традиційно відзначає День Мирянина. І кульмінаційною подією цього дня є проща до відпустового центру «Страдецька гора», що на Львівщині. Саме тому наша знімальна група сьогодні завітала сюди, щоби розповісти вам, як цього року проходитиме ця проща. А для початку пропоную вам переглянути дайджест новин, якими жила наша церква цього тижня. «28 сімей, 28 ікон. У межах молитовних чувань у Старуні владика Кеннет Новаківський освятив ікони українських новомучеників. Ініціатива стартувала в січні цього року у відпустовому центрі Блаженного Симеона Лукача, що у селі Старуня. Її метою стало написання ікони 28 блаженним Української греко-католицької церкви. Задумка ініціативи полягала в тому, що певна сім'я здійснювала пожертву на написання ікони когось з блажених. Створення ікон в одному стилі здійснив іконописець Роман Яворський. Символічно, що проща та освячення відбулися у 23-ю річницю проголошення українських новомучеників у Львові святим папою Іваном Павлом ІІ. Звільнені з російського полону священики Української греко-католицької церкви Богдан Галета та Іван Левицький взяли участь у молитовному сніданку з президентом України. Нагадаю, що в межах цього обміну додому повернулися 10 цивільних українців. Серед них заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял, затриманий в Криму ще в 2021 році. Президент закликав всіх присутніх боротися за те, щоб повернути всіх наших людей, які досі перебувають в російському полоні, усіх українських дітей, яких викрали на окупованій території та депортували силою до Росії. Понад 80 вихованців духовних семінарій Української греко-католицької церкви успішно пройшли спецкурс з місійного служіння. Учасникам 13-го спецкурсу пасторально-міграційного відділу ГКЦ з місійного служіння вручили сертифікати. Цьогоріч курс відбувався в Марійському духовному центрі «Зарваниця». У підсумковому слові заступник голови пасторально-міграційного відділу ГКЦ отець Андрій Гах подякував семінаристам за участь і активність. Папа Франциск зустрівся з родичами українських військовополонених. Йдеться про оборонців Маріуполя, які в російських судах отримали судові вироки на тривалі терміни, а то й пожиттєво, і виключені зі списків на обмін. До них не мають доступу міжнародні організації, такі як Червоний Хрест. Рідні просять папу допомогти визволити їх з полону, тому що їх поміняти можливо лише через амністію або помилування. Під час зустрічі зі Святішим Отцем жінки передали йому списки, інформацію про своїх близьких, а також символічні подарунки. Сестри-служебниці розпочали ювілейний рік духовного об'єднання згромадження. 2024 року згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії відзначає 90-річчя скликання першої генеральної капітули та правового утворення трьох провінцій: матірної європейської провінції, співстраждання Матері Божої, провінції святого Архангела Михаїла з Бразилії та Христа Царя в Канаді. Відкриття ювілейного року почалося в архікатедральному митрополитчому соборі Воскресіння Христового в місті Івано-Франківська. Божественну літургію з цієї нагоди очолив отець глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав у співслужінні з чисельною кількістю єпископів ГКЦ з України та всього світу. Кожного року ми змінюємо колір наших квітів, залежно від того, який час випадає. Цього року випало зелені свята, і ми так в білих, зелених кольорах це робимо. Під хрестом висить голуб, це є символіка зіслання Святого Духа. Досить клопітка робота, вона займає досить багато часу. Тому це від ранку ми починали вже готуватися до цього свята. Зараз тривають останні приготування до прощі. Вже завтра ви побачите, як площа наповниться людьми. Зараз тут тривають останні моменти підготовки. І ми поговоримо про це. Кілька слів запитаємо в пароха храму Успіння Пресвятої Богородиці в селі Страч отця Івана Колтина. Отче, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Розкажіть, будь ласка, як довго взагалі триває підготовка до цієї прощі? Підготовка десь так розпочинається близько 2 місяців.
вона не є така активна, але ми вже продумуємо, визначаємося з гостями, хто буде присутній, хто очолить літургію. Однозначно, що кожного року в нас незмінно ця проща відбувається на долині, тут, у підніжжя гори Страдецької. Але з кожним роком ми маємо завжди якісь останні роки, зокрема, виклики. Це коронавірус чи війна. І однозначно ми не можемо остаточно знати до кінця, чи цей захід може відбутися, бо є, можуть бути різні передумови того, щоб не можна було такій кількості збиратися. Але цього року влада обласна нам дозволила, тобто посприяла тому, щоб ми могли все-таки цей захід, цю прощу провести. Бо молитва, спільна молитва євхаристійна з нашим блаженнішим і главою отцем церкви Святославом, вона є дуже-дуже потрібна всім нашим людям. І тим паче ми тут будемо мати дуже багато родин загиблих, які на Яворівщині шукають того прихистку, щоб чутися потрібними, чутися, що їхня жертва, жертва їхніх дітей, чоловіків, вона не є обезцінена, а навпаки, вона є дуже потрібна, що ці люди можуть і далі приходити завдяки їхнім родинам, які поклали своє життя, щоб ми могли спільно тут сьогодні молитися. Тому десь так ми вже проговорюємо певні принципи, як би мало відбутися, проговорюємо з місцевою владою, також з Івано-Франківським ОТГ, щоб могти задіяти тут людей для косіння, для збирання сіна пізніше, бо територія досить велика, оброблення кліщів. Такі речі технічні, здається, непомітні, але дуже багато роботи було зроблено, зачистка дерев. Останнім часом дуже багато різних буревій є, і тут багато навалено лісу, і це все приходиться очищати, десь підремонтовувати. Однозначно, що також ми завжди стараємося, щоб був добрий звук, були турнікети, була сцена, була для хору, були також намети від сонця, щоб такі речі, як вода, також медицина, які активно працюють, поліція дуже добре спрацьовує, бо ми маємо цю трасу, дорогу, яка йде з кордону з Краківця, і тут не може бути якихось заторів. Тобто дуже багато таких технічних речей, які приходиться вирішувати. Ну, з Божою допомогою і з багатьма людьми, які включаються в цей процес, яким я сьогодні хочу подякувати, Бог знає їхні імена, ми можемо забезпечити такі умови, добрі умови, принаймні від себе стараємося, для того, щоб молитва була плідною, доброю. Тут з нашою ієрархією церкви і з нашим главою блаженнішим Святославом. Скільки людей очікуєте завтра прийняти в цьому відпустовому місці? Кожного року це залишається інтригою, кількість людей, через те, що знову ж таки, різні обставини вносять свої корективи. Зокрема, також корективи вносить день, в який випадає 26 червня. Це будній день? Це інколи, часто це випадає будній день, так. Сьогодні завтра це випадає середа, але попри це ми завжди маємо близько 10 тисяч людей є. Тобто велика кількість людей старається приїхати. Навіть попри це, що ми мали і ковід, попри це, що в перші роки війни багато людей виїхало за кордон, все-таки Західна Україна потребує такої спільнотної молитви, своїми ієрархами, священниками. Тому ми не можемо сказати кількості, але очікуємо, що люди будуть. І те, що я чую з багатьох парафій, готуються їхати, прибути сюди, щоб помолитися. Дякую, отче. Перевіримо завтра, наскільки справдяться ваші очікування, скільки завтра людей відвідає. Бачу, у вас особливої метушні немає, вже, очевидно, маєте досвід проведення таких заходів, тому сподіваємося, це буде. Це вже напрацьовано, і ми вже так знаємо, коли, де задіювати яких людей, і ці люди вже відгукуються, і так все улагоджується кожен рік, і кожен рік є простіше і легше з проведенням цієї прощі. І дякуємо, просимо Бога за те, що Він нам дозволяє з погодою. Це дуже важливо, бо кожного року завжди... завтра має бути хороша погода. Має бути добра погода.
дата ранку на годиннику – 26 червня, середа. І попри те, що сьогодні будній день, ми вже бачимо, як чимало людей з'їжджаються на прощу до страчу. Незабаром розпочнеться архієрейська божественна літургія під проводом оцей глави нашої церкви, Блаженнішого Святослава. А зараз ми підемо, розпитаємо людей, з якими намірами вони приїхали цього року на прощу. На прощу завжди їдуть з метою молитви, але проща – це так само жертва. Ми приїхали з Миколаївського деканату тут на Львівщині зі спільнотою родин, які склали вже найбільшу жертву. Вони віддали своїх найрідніших на цій війні. І ми сьогодні приїхали на цю прощу спільно з родинами героїв для того, щоб тут скласти свої молитви. Щоб найперше, щоб наш народ не зневірився. Щоб складні обставини життя і ця складна війна, яка зараз забирає так багато наших найдорожчих, не відібрала віри в нашого народу. І з Господом Богом, маючи віру, ми тоді зможемо перемогти. Також молимося за військових діючих, щоб вони мали достатньо сили і засобів, щоб перемагати ворога. Молимося за родини, які мають поранених військових, бо вони переживають важкі рани дуже зараз. Молимося за тих, хто безвісті пропали, і молимося за тих, хто є в полоні. І молимося за наших найдорожчих, які віддали найдорожче своє життя, і просимо Бога, щоб прийняв їх у своєму царстві, а вони з царства Божого, щоб були тим небесним полком війська, яке поможе нам отримати перемогу. І це є намір нашої спільної молитви тут, на цій прощі. Тут, на прощі, такий великий перший раз. Та, дуже хотіла поїхати, помолитися за Україну, за солдатів, щоб там за перемогу України, за сім'ю, за родину. Ви прибули на прощу так. Сама чи з родиною? Ні, бо моя найменша дочка, то ще дочка пішла, сину ще менше, сим батьки мої. Ми приїхали прочани з Миколаєва, неподалік звідси. Автобусом. Ви перший раз на прощі? Чи ні, не перший, але такий великий, іменно тут то перший раз. Ну, але діти мої вже були, так що в такому враженні великому я перший раз. З яким наміренням ви приїхали? За що будете молитися? Найперше, це насправді, що всі одне наміряння мають за мир, за перемогу, свої наміряння за дітей, за щасливу долю, за подружжя, за все віддаємо Божі руки. А Бог сам знає, щоб просити, щоб виконувати так, як він. Розпізнавати і виконувати. Що відчуваєте на серці, перебуваючи в такому місці? Ой, це єдина така, знаєте, розрада і де місце, де можна порозмовляти. Знаєте, кожна жінка в потребах завжди візнітьми, з клопоті туди-сюди. І така, як бесіда з Богом, це, мабуть, єдине місце, де ніхто не заважає. Ми приїхали з Яворова. І наша спільнота називається Оранта. Ми в страчі буваємо часто, бо наш духівник тут живе і тут інколи служить. Сюди ми приїхали, щоб в палатках приймати інтенції та роздавати різні листівки та продавати книги. За що в першу чергу будете молитися сьогодні? За Україну. За припинення війни. Тоді була замордована щоб люди через не гинули, те, що вони були українськими священниками. Щоб в Україні врешті-решт настав мир. Україна, вона саме якраз і є, вся з мучеників складається. Що ми мученики живемо, мученики гинемо за Україну. І ще, що маємо можливість приїхати сюди помолитися. От я Господу подякував, що дав мені можливість приїхати сюди. Сама Святострадецька гора спогад, про яку є тільки лише в Іпатіївському літописі. Історично говориться, що тут в 11 столітті було перше поселення, і це поселення людей спонукало до того, що вони зустріли монахів, які прийшли в печерах, також створили це поселення. І десь люди, напевно, навколо тих монахів горнулися, створилася якась спільнота. Не однозначно, що монахи ізольовувалися, але люди тягнулися, напевно, до молитви, бо і вони проводили якусь певну місійну свою діяльність. Відповідно, два століття,
Іпатіївський літопис говорить, що 1242-43 рік тут проїжджала, проходила на цей час татаро-монгольська орда. І ця орда хана Батия, хтось з лука вистрілив з печер і тим самим частину орди привернув сюди до печер. Орда, яка прибула, розпалила вогень багаттям і димом викорила всіх людей. І почала просто їх страчувати, тих людей. Угу. Монахи спустилися з гори і просили хана Батия, щоб не забирав тих, життя тих людей, але відпустив, натомість забрав їхнє життя. Вони готові були покласти своє життя за тих людей. В літописі є такий спогад, пишеться про те, що хіба своєю кров'ю можете загасити ту лють, яку я маю до ваших людей. Угу. І з цього часу монахи також тут зазнали страти. І що цікаво, що з цього часу село почало називатися Страч, Страдати, Страдальник, Страдець. Для мене це є вже перші мученики. Ну, вони не є визнані там церквою офіційно, але вважаю, що вони загинули від рук іновірців. Можливо, їм і пропонувалося якась там віра, яку на цей час мали ординці. Ну, можливо, це було і поганство, я не знаю. Але якщо б вони пристали до тих, до тої орди, то я думаю, що були б помилувані. Але відстоюючи свою віру разом з монахами, вони зазнали страти. Ці печери ми обов'язково трошечки згодом вам покажемо. 1795 рік датується побудова цього храму. На початку він таким не був, це був більш прототип костельний, не було зверху так тої бані, бічних захристій. Що цікаво, в 1914 році, під час Першої світової війни, з літака, отут ми на горбі, на горі, був обстріляний храм, дуже поруйнований, фактично, весь осколками пробитий. І тоді запрошують Василя Нагірного, проєктанта, який парафія хоче, щоб він якось переформатував цей храм, допоміг якось його відреставрувати, відновити. І властиво разом з батьком, з Євгеном Нагірним, вони намагаються трішки внести корективи до храму. І храм набирає такої форми хрестовидної. Ну, взагалі в східному обрядні дуже цікаво є, що храми будували в формі хреста або корабля на зустріч сонцю, бо сонце є прообразом Христа, в якому церква пливе на зустріч, і де Христос навіть на другому приході зустріне всіх. Навіть покійники будуть лицем, обличчям ставати, до коли сурми заграють на суд страшний. Навіть тут покійників бачимо, що їх хоронять туди на схід. І що є цікаво, що коли ви добре придивитеся, взагалі Євген Нагірний мав дуже таку велику тяготу до єгипетської міфології. І навіть коли ми подивимося на саму баню, ми її зберегли, коли робили реконструкцію. От, дуже цікава така незвичайна. Та і форма. І сама форма дуже цікава така. Та. І що цікаво, що в храмі нашому збереглася чудотворна ікона Успення Пресвятої Богородиці, а радше небо взяття, от де апостоли споглядають у полотнище, шукаючи Богородицю, яка з ангелами піднімається на небеса. І ця ікона є чудотворною, бо за розповідями отця Миколи Вояковського, який в 1939 році виїхав до Німеччини, він описує про цю ікону, що біля неї було дуже багато чудес відбулося. І люди приходять, щоб також помолитися біля цієї ікони і сьогодні. Цінним і рідкісним є також в нас іконостас Олекса Новаківського. Його робіт з іконостасами, кажуть, є три. Не знаю, наскільки це правда, але цікавим є те, що найпростіший метод зображення ікон був тоді, що якщо потрібно було швидко, то змальовував іконописець чи художник самого себе. Та? І коли подивитися, всі апостоли подібні, дуже однакові на обличчі. От, а виявляється, що це навіть сам Нагірний, але він просто в різних періодах свого життя. Сам храм є сьогодні вже розписаний. Ми маємо такі розписи цікаві, бо справа є історія вся про печерній храм, де відбулася власне ця страта від людей з монахами, яку на цей час орда хана Батия вчинила на ругу над тими людьми. А з лівої сторони є сцена, зображена гори Блаженств. У 2014 році, як Блаженніший Святослав був перший раз на Всеукраїнській прощі, і в цей день, у 2014 році, проголосилося День Мир'янина, і оголосилося, що покровителем мир'ян, які нараховують більшість в церкві, це близько 97%, що вони мають свого покровителя, блаженного Володимира Прийма.
Отже, зараз ми знаходимося біля могили, де похований блаженний священномученик отець Микола Конрад, якого в 1941 році замучили НКВД-сти разом з дяком Володимиром Примою, який є похований у церкві. Розкажіть, будь ласка, трішки про цю історію. 1941 рік, 26 червня. Також так виглядає, що це був будний день. Отець відбув літургію, завершилося моління, і люди собі тихенько йшли додому. Хтось підійшов і сказав, що там потрібно піти і посповідати жінку, бо вона вмирає, і вділити святі тайни. Отець вдягається, щоб іти, але деякі люди зупиняються, кажуть, отче, не йдіть, бо фронт відходить, дуже швидко йде. Йдуть такі слухи, що вони вбивають на ходу всіх людей, хто їм потрапляє на очі. То каже, краще, отче, зачекайте до вечора. Священик каже, це мій святий обов'язок, бо я священик. Якщо жінка помре, не вділивши святі тайни, я буду мати тяжкий гріх. Це мій обов'язок. І він каже, ви можете йти додому, я йду до хворої. І отець іде, вважає, що отець наражає себе і каже, отче, я йду з вами, я вас не залишу. І вони двоє пішли. Жінку посповідали, це так на околиці села, там посповідали, запричащали. І коли поверталися назад, отець був в рясі. І так сталося, що хтось пішов, хтось на коні, НКВД-сти тікали дуже швидко, бо німці приступали. І по дорозі, побачивши священика, вони їх зловили і замордували. По тілі одного і другого блаженного, коли їхні тіла знайшли, а їхні тіла знайшли десь за 10 днів, було видно, що була вчинена дуже велика наруга над блаженними. Через те, що тіло отця було дуже понівечене, побите, але він був старший чоловік, отцеві вже було 65 років, і просто кулею прострілили йому в потилицю і так залишили. Дяка мучили більше, бо він був молодший, мав 35 років, і так виглядає, що дяк боронив отця. Він, напевно, заступався за отцем, і тим самим, коли знайшли тіло дяка, прийме Володимира, то вуха були відрізані, ніс, чоботи були зняті. Мене одне просто з того всього, знаєте, так завжди насторожило, вже 20 років як священик, коли я тут є, як людина рефлектовано, яка тікає від наступу чогось, тобто, що тебе можуть вбити, ти тікаєш, ти вже нічого не бачиш на шляху. Це як треба було не любити наших людей тут, щоб, втікаючи, ти знайшов час зупинитися і вчинити таке звірство, таку наругу. Так. І я не міг це зрозуміти, війна мені це показала. Ми сьогодні бачимо, як ті люди роблять це їх, це їхні нащадки, я вважаю. От ще від того хана Батия, розумієте, які залишилися, що ці звірства, які були в Бучі, в інших Вірпіні, в інших місцях, це просто в них десь там в генах хто тече, я не знаю, ця лють і ця ненависть до людей. Тобто вони ні перед чим не зупиняться. Тому блажених знайшли на цей час отця Миколи Конрада, яка Володимира Приму. Тіла знайшли до 10 днів, люди не знали, де вони поділися. Що цікаві, там є такий дуже факт, коли знайшли тіла, то тіло отця Миколи Конрада не розкладалося. Тобто є підозра, що взагалі його мощі є нетлінними тут. Тобто 10 днів при такій, літній погоді тіло було Біленьке, як папірець. І при тому, що є спогад, що рік після того дружина Антоніна Бліхар, з роду Бліхар, це дружина отця, бо отець був одружений, мав 4 дітей, попросила, щоб викопали могилу і з дерев'яної труни перезахоронили у цинкову труну отця. І навіть були в постоляційній комісії фотографії, я їх бачив, де отець лежить, тобто припідняли воздух, бо священика хоронив у священичих ризах, і тіло не розкладалося, було біленьке, як папірець. Є припущення, що тіло там є нетлінним. Дяка знайшли тіло, та вже підлягало розкладу, але привезли сюди, дяка Приму похоронили між родиною, отця тут похоронили. Вже в 2006 році почався бітофікаційний процес наших мучеників. Із 27 блажених двоє наших, отець Микола і дяк Володимир Прийма, потрапили в цей бітофікаційний процес. І в 2001 році вже, перепрошую, в 1996 почався бітофікаційний процес, а в 2001 році, як приїхав до нас вже сьогодні святий Іван Павло ІІ, папа римський, папа тоді проголосив 27 блажених, і серед них двоє є тут захоронені, отець і дяк. Цікавим є, що сам дяк Володимир Прийма з 27 блажених один є мир'янином, бо всі інші є єпископи, священники або монахи, монахині.
І він один потрапляє мар'янином. І тому, коли в 2012 році у Вінніпезі відбувався синод, ну, був запит вірних, що вони би хотіли мати свого покровителя. І тут навіть різні, напевне, були кандидати на місце тих, щоб зайняти покровительство мар'ян, але був з новітніх блажених наш Володимир Прийма, якого синод проголосив. І вже в 2013 році блаженніший Святослав тут виголосив, що вірні мають свого покровителя, блаженного Володимира Прийма. Тіло було ексгумоване там, свинтаря від родини, і перенесено до храму, і поставлене у саркофазі в храмі, де люди приходять і моляться до свого блаженного. Оті НКВДсти, які їх вбивали, які їх мордували, хто їх сьогодні знає, їхні імена? За винятком хіба кількох краєзнавців, які мені, зокрема, в дружини блаженного Володимира Прийма ще в радянські часи вдалося випитати їхні імена, не будемо їх називати, але їх ніхто не знає. А якщо знають, то знають тільки з тої сторони, що вони вбивці, що вони кати. Натомість сьогодні наших блаженних знає весь наш люд вірний, який ходить до нашої церкви. Тобто в Бога дуже цікаво виходить, що через пониження, через страждання, через муки людина отримує оту прославу там в небесах. Ну і ще один дуже важливий символ блаженного Володимира – це є отаке питання, яке наші люди в більшості не розуміють – питання святості. Здавалося, ну ким був блажений Володимир? Звичайний селянин, такий самий, як сьогодні люди живуть, чи звичайний робітник. Він ходив на весілля, він співав пісні, він танцював, він обробляв городи, виховував сім'ю. І він сьогодні є святий. Коли я часом на реколекціях питаю в церкві люди, а підніміть руки, хто з вас себе вважає святим? Може, одна-дві руки підніметься, решта ні. А навіть я тоді питаю, кажу, а хто з вас хоче сьогодні приступити до Євхаристії? Майже вся церква піднімає. Ну а як же ж так? Коли священник піднімає чашу, як він каже, що святеє? Кому? Святим. Тобто, людино, якщо ти себе не чуєш святою, то чи можеш ти приступати до Євхаристії? І отут є одна велика проблема, що люди сплутали два різних поняття. Поняття безгрішності і поняття святості. Немає людини, яка б жила на землі і не згрішила. Кожен чоловік приступає до сповіді, чи то монах, чи то монахиня, чи священник, чи єпископ, чи папа. Кожен сповідається, правда? І коли ми візьмемо життєписи наших святих, так само вони падали, але вони піднімалися і вони йшли. Так ось, ми не так, напевно, розуміємо термін святості, що святість, вона полягає не в тому, що людина безгрішна, а в тому, що вона перебуває в світлі Божої сяйви, Божої святості. Тут дуже гарно пояснити на такому простенькому прикладі. Ось ніч, як кажуть в народі, глупа ніч, і світить місяць, і освітлює стежку. Чи місяць є джерелом світла? Ні. А що є джерелом світла? Сонце. А місяць приймає світло з сонця на себе, а людина, яка перебуває в Бозі, вона на себе стягає ту Божу святість і тоді випромінює її в навколишнє середовище, там, де вона живе, в своїх родинах, на роботі, в тому суспільстві, в якому вона перебуває. Ось в чому полягає людська святість. Сама по собі людина, якщо без Бога, вона не може бути святою, тільки разом з Богом. Отже, тут ми маємо ще один цікавий, загадковий момент. Коли перепоховували наших блаженних, після того, як їх привезли в село в 41-му році, коли ховали наших блаженних, то дяка поховали відразу ввечері, бо тіло почало розкладатися. А тіло священника було чисте, і його затримали до ранку. І ось зранку, коли внесли труну, син захотів повернути голову батька. А священника як вбили? Дяка страшно мордували, кажуть, що він мав 28 проколених ран на собі, а священника вбили однією кулею і десь біля голови вдарили прикладом і запікся струп кривавий, і все, більше ран він не мав. І ось коли син хотів повернути голову священника, той струп відкривається, і звідти витікає кров і потрапляє на наволочку. І син зняв ту наволочку, вивіз Філадельфію,
А через вже в наші часи, десь років 10 тому, передав сюди. І, власне, оця частина крові, це є мощі, так, вона була вирізана і вмонтована в цю ікону. І, власне, коли ми дивимося на цю кров, я приходжу і кажу, подивіться на цю кров, що вона вам нагадує? І коли діти дивляться на цю кров, майже всі одноголосно кажуть «Україна». І дійсно, коли подивитися, оця краплина крові, вона нагадує обриси України на мапі Європи разом з Кримом. І що цікаво, що отець Миколай Конрад був великим патріотом України. Він кожну літургію згадував, кожну літургію молився за Україну. І остання кров в своєму житті, вона знову нагадує обриси України на мапі Європи. В нашому народі є така цікава приповідка, що людина мислить, а Бог креслить. І от як сталося, що блаженного Володимира Приму проголосили покровителем мирян, я сам дивуюся. Тому що були пропозиції в князі Володимирі Гліб, були інші пропозиції. Але тут раптом синод єпископів збирається і проголошує блаженного Володимира Приму покровителем мирян. Але ще є одна така цікава річ, що до сьогоднішнього дня ще так офіційно блаженний отець Миколай Конрад не має якогось такого офіційного покровителя, так? Хоча й вважається, що він є покровителем кого? Освітян і студіюючої молоді, тому що він, власне, опікувався тою молоддю, яка навчається десь на вищих студіях. І, наприклад, католицьке товариство «Обнова» вважає його своїм опікуном. Але тут вийшла ще одна несподівано така цікава річ, що багато подружніх пар, які з певних причин не можуть мати дітей, за посередництвом молитов отця Миколая на його могилі, вони отримують дар батьківства. Одного разу на прощі, коли її очолював блаженніший патріарх Святослав, зустрічає 4 подружніх пари і всі жінки при надії. І тим жінкам лікарі сказали, що ви не можете мати дітей, а вони кажуть, що саме завдяки страчу і завдяки покровительству, опікунству блаженного отця Миколая, вони є при надії і чекають дитину. Ще розкажіть про хресну дорогу. Бачила дуже цікаву стацію там внизу, біля якої дуже багато білих ангеликів. І так переповідали місцеві прочани, що ці ангелики приносять туди жінки, які втратили дітей. Так, сама хресна дорога тут була декретом поставлена в 1936 року за отця Миколи Вояковського, який, власне, і розвивав це місце як паломництво, бо він більше популяризував печери і вже помаленьку навіть розказував паломникам. І в записах є, що паломники на колінах піднімалися сюди, щоб поклонитися Богородиці з долини. І він просить в папи, щоб папа надав відпуск на хресну дорогу. Папа Пій XI на цей час, в 36-му році, надає ці відпусти, прирівнюючи цю хресну дорогу до Єрусалимської хресної дороги. Okay. Що це означає? Це таке, якби людина в Єрусалимі, проходячи цю хресну дорогу, яку там проходять Кальварію, вона може тут перейти, і це прирівнюється. Я собі довго думав, чому так, а пізніше зрозумів. Ну, це моє такі домисли, я не знаю точно. Бо на цей час повоєнний, після Першої світової війни, після голодоморів, люди не мали змоги піти десь помолитися на відпустові місця. Поїхати в Єрусалим. Так, це треба було десь 2 тижні плисти з кораблем. Це було, мабуть, нереально практично для більшості людей. Так, і тому папа прирівнює, що Україна переходить цей час також так, як і Христос переходив. І, напевне, дає таку змогу, щоб люди могли собі тут діткнути на цій хресній дорозі, так якби в Єрусалимі цієї молитви. Тому багато паломників почало сюди приходити, але почалася Друга світова війна, і це все було призупинено. Вже з незалежністю люди пригадали і в дерев'яних хрестах, от таких, поставили тут, відновили цю хресну дорогу. Я довго не міг знайти, бо номерні знаки були, тобто документу, а самого документу я не міг знайти. І тоді ми запит дали до Риму, і в Римі нам відповіли, що дійсно є в архівах, і ви маєте цей відпуст, і благословили, поновили його знову ж таки. Він є унікальний
тим цей відпуск, що на цю хресну дорогу вона надана цей відпуск на кожен день. Тобто людина, коли приїхала би сюди, відбула святу літургію, запричащалася, йде на хресну дорогу, отримує цей повний відпуск. Через те, що десь в інших святих місцях є там 2-4 рази відпусти, ну не більше, а тут на кожен день на хресну дорогу. В 2003 році, по 2008, ми вже будували в таких скульптурах, так як в Люрді, і завершили також. Тому люди інколи йдуть собі частково по дерев'яній хресній дорозі, а частково по цих скульптурах бронзових. Як ви зазначили, 8 стація, там молимося за втрачених дітей, невинноубієнних. Такий, знаєте, постабортивний синдром зупиняє жінку в тому, щоб якось реститувати те, що вона вчинила такий гріх. Їй дуже важко через те, що вона не має прив'язки, де її дитина, нема могили. І вони купляють собі, такі жінки купляють ангеликів, ставлять там і уявно уявляють, що вони приходять сюди до своєї дитини, яку вони вбили в лоні невинно. Та, і замолюють цей гріх. І це дуже допомагає цим людям. Тому можна бачити там дуже багато ангеликів, які там стоять. Там. Вражає. Там. А ще я бачила, тут хрести стоять. І що з ними люди роблять? Так, це так, як в Єрусалимі, власне, що можна прийти, взяти собі хрест. Кожен вибирає свій хрест, хтось більший, хтось менший, хоче, і йде на хресну дорогу. Накладають на плечі і так собі йдуть. І це дуже гарно також. Цікаво поспостерігати за людьми, бо по тому хресту, який людина бере, видно, наскільки людина переживає зараз свою хресну ходу, свій хресний хід. Знаєте? Якщо так треба, там легесенький взяв. А тут бачиш, коли інколи такий тендітний чоловік малий, а такого хреста тягне на собі, знаєте, і це побуджує. І дуже багато малих дітей цікаво за ними спостерігати. Через те, що коли там дощ, десь є каляба, як в нас кажуть, на Західній Україні, а ці діти з тим хрестом радісно йдуть, знаєте. І я не раз батькам говорю, бачите, як потрібно йти, при тому, що є ці перешкоди, а вони з радістю несуть цей хрест. Тобто для них це є радість. І тому завжди потрібно свій хрест нести з радістю. Бо Господь з нами, і Він завжди допомагає. Власне, це є одна з найбільш загадкових місцевостей нашої України, тому що, на жаль, не збереглося практично жодних документальних згадок про неї. І все, що ми знаємо, це переважно з легенд. Хоча й легенди, вони десь ґрунтуються на реальних історичних подіях. Єдине, що вони опоетизовані народною уявою, і вони дещо трансформують те, що відбулося. Але якщо звернути увагу глибше, то що вражає? Перша річ, що таких монастирів, виявляється, в нас є досить багато на заході України. Вчені локалізують декілька десятків. Деякі ми знаємо, де вони знаходилися, деякі тільки припускаємо. Скажімо, Святоюрська гора, є припущення, що там, можливо, ще в домонгольські часи, в часи домонгольської навали, там існував печерний монастир. Властиво, як перші монастирі виглядали? Це не були якісь величні будівлі, це не були храми, це були переважно печерного типу. Монахи собі рили ходи, і ті печери слугували за їхній дім молитви. Там була печерна церква, монастирська церква, бо парохіальна була тут на горі, а тут була виключно монастирська церква. Це було їхнє житло, їхні келії, вони там розташовувалися. Інколи люди собі не уявляють, кажуть, як тут взимку можна. А взимку тут температура приблизно є 12, 13, 14 градусів, так що досить комфортно. Цілий рік плюс-мінус одна й та сама температура. І от ми зараз очікуємо, що буде наступної зими, а може і в монастирі було краще, комфортніші умови, як те, що особливо зараз під час тої війни на сході України. Отже, в чому унікальність тих печер, що за своїми розмірами вони є другі в Україні після Києво-Печерських лавр. Звичайно, по довжині вони не зрівняються з Києво-Печерськими лаврами, тому що там набагато більша довжина хідників. Тут всього лише в 39-му році вдалося відкрити, чи розкопати, чи дослідити, навіть так краще сказати, всього 520 метрів. Але тим не менше на заході України другого такого немає. І в Україні за розмірами це є другий монастир. Але за станом збереження він стоїть таки на першому місці.
Тому що Києво-Печерські лаври, пізніше ці всі переробки, вони, на жаль, автентичний вигляд знищили. Тут це все, як було в 11-13 століттях, збереглося до сьогоднішніх днів. Так, як монахи молилися, так, як монахи тут жили, так, як монахи тут перебували, це все збереглося в автентичному вигляді. І з таких ще цікавих речей, це, от, власне, ті келії, в яких монахи жили, і ми зараз їх побачимо. Тобто тут ми якраз стоїмо на роздоріжжі, де є два хідники. Один хідник ось туди, праворуч, так? Його в народі називають до криниці. Правда, інколи повигадували якісь несенітниці, що, мовляв, там монахи пробили хід, не хід, а вертикальну шахту, докупалися до води, щось там чи не 60 метрів. І, мовляв, через те, що тут була криниця. Неправда, тут не було ніякої криниці, воду тут не черпали. А чому цей хід, ця тупикова кімната називається до криниці? Справа в тому, що в ту сторону гори вона виводить, там тече річка Верещиця, і там колись було джерело. Зараз воно замулилося, я ще то джерело пам'ятаю, там дуже гарно можна було карпи ловити, і в народі то джерело називали криничка. І от через то той хід називається до криниці. А там той хід в протилежну сторону називається до Києва. І, власне, є маса легенд, що там заєць біг, в Києві вибіг, що люди втікали, що Богородиця душі побитих повела туди печера в Києві упокоїла. Ну, звичайно, до Києва вони не ведуть. Ця печера дуже гарно провітрюється, десь в вигляді тріщин чи якихось ходів воно виводить на поверхню. Ну, але народна уява собі отак фантазує і говорить про те, що хідник веде до Києва. Ось в таких келіях жили раніше монахи. Можете собі уявити? Це були як кімнати, вони тут тільки спали фактично, так? Постелити соломи, кинути рядно, рядном накритися і все. Більше з комахами йому нічого не було потрібно. Такий цікавий вигляд цієї келії, як фахівці пишуть, що такий півкруг, це означає, що вона зроблена в візантійському архітектурному стилі. Вау. Ну, я довіряю фахівцям, які так пишуть, але дійсно видно, що це працювала людська рука. Дизайн і так інтер'єру гарно вирізбила отой то півколо. І ми маємо тут до півтора десятки таких келій якраз в такому стилі. Тобто, що видовбана така нора, туди монах постелив сіна, кинув рядно, другим рядном накрився, і це було йому тільки для того, щоб переношувати. Сюди вони приходили для сну, для молитви найперше. Тут вони їли, а весь Божий день вони проводили на дворі. Вони обробляли поля, вони допомагали хворим, немічним, вони проповідували. Тобто вони займалися просвітництвом народу. А тут вони проходили тільки для сну. Тобто давньому монаху цього цілком вистачало. У мене таке враження, що древні монахи, які мешкали в цих печерах, були худіші і нижчі зростом, ніж сучасні люди. І певно, що так і було, правда? Так, колись люди були менші зростом, це факт, але пів життя вартує, щоб сюди прийти і це побачити. Так. А мене ще вражає, як можна це все видовбати. О, обладнати людська і тут потім мешкати. Коли людина переконана, вона гори перевертає. Коли ми заходили тут, молилися люди, ми вирішили піти в цей час подивитись келії, які ви щойно могли побачити. А зараз уже молитва закінчилася, ми повернулися сюди. То це і є підземна монастирська церква? Так, так. Яка в давні часи використовувалася монахами для молитви. Тут молилися тільки монахи. Сьогодні натомість приходить кожен потребуючий для того, щоб скласти саме тут свої молитви. Багато прочанських груп приїжджає і літургію, бере участь в літургії там, на горі, в тій церкві парохіальній. Так? А за свого життя я 4 чи 5 раз мав літургію саме тут, в тій підземній церкві. Це було з молоді, це було щось надзвичайно. Від першої літургії, я пригадую, це було початок 90-х років, з Винник чи з Лисини, здається, приїздила група з отцем, і отець отут правив саме в тій підземній церкві. Угу. Люди до сьогодні згадують ту літургію, кажуть, ми за життя такої літургії не мали, що молилися там, де молилися монахи. Пригадую за радянські
тих часів. Тут люди так само ходили, попри те, що влада дивилася на це дуже неприхильним оком, але люди все одно приходили, і особливо на Успіння тут маса народу було в тій церкві. Я якось захожу, дивлюся, жіночка стоїть на колінах, молиться, а потім бере в хустинку, набирає того піску. І пізніше мені розказує, каже, я лежу тут в Янові, тепер Івано-Франкове, в лікарні, в палаті для важкохворих. Мені лікарі заборонили підніматися, але я знаю, що мене ні уколи, ні таблетки не врятують. А от матінка Божа Страдецька, отой Страдецький святий пісок мене врятує. І мене хворі по палаті дуже просили принести хоч трошки того піску. І, власне, вертаючись до тих першохристиянських часів, коли в 11-13 століттях тут був монастир, і тут була церква, і від тої церкви дуже багато збереглося. Найперше, унікальна річ – це є престіл. Престіл, звичайно, поставили якісь сучасні речі, поки воно не є... ще, скажімо так, законсервовано, то нехай так буде. А потім, коли законсервується, воно має трошки інакше виглядати. Шеврон, власне, ось тут, на тому престолі, і проскомедійний стіл, ось тут з правого боку, вони збереглися, якраз і правилася літургія в тому 11-13 століттях. І таця збереглася. Так ось, що хочу сказати, що на заході України таких оригінальних жертовних столів я не пригадую ніде, крім Страча, де і престіл, і проскомедійний стіл зберігся. І в Крехові хіба в тому камені, як залізти, з лівого боку, там є проскомедійний стіл, явно видно, що ця людська рука працювала, витисала. Престіл там не зберігся. Хоч там люди часом кажуть, що ось зберігся, ну нема там престолу, престіл був дерев'яний. Тут, на щастя, воно все збереглося, як було в ті давні часи. Ну і... отець Вояковський пише, що оце була келія ченця-затворника. Тяжко сказати, на основі чого він робить такий висновок. Хоча цілком можливо, затворництво в нашому обряді не є такий поширений звичай, але він існує. Що людина йде вже в затвор на рік, на два, на п'ять, на десять, наскільки робить собі постанову. І от, власне, як отець Микола Вояковський пише, що в тій келі якраз і мешкав той ченець-затворник. А що це означає? Це є монах, який якусь частину свого життя, чи повністю життя, присвячується повністю молитві з Богом. Він відходить від життя в спільноті десь в якусь окрему келію, закривається затвор і повністю віддається в молитвах Богові. Але це є дуже цікава тема, але думаю, що їй варто присвятити окремо передачу з ієромонахами, які набагато глибше і набагато краще цю тему розкриють. Отче Іване, розкажіть, будь ласка, ваші враження, як ви оцінюєте те, як прийшла цьогорічна проща? Ну, на серці є спокій. Однозначно, певні технічні речі завжди кожної прощі вбачаєш, щоб ще було потрібно і там, і здавалося, вже щось поправляєш, знову щось відходить. Чисто організаційно, як для мене, керівника, який старався, щоб ця проща була в комплексі повна. Але загалом це, напевно, можуть сказати люди, які тут завжди приходять. Для мене, коли я дивлюся на велике число паломників, при тому, що це і будний день, але люди приходять, це ознака того, що саме місце, воно для них не є одноразовим. Це святе місце, воно є для них місцем, в якому вони отримали або зцілення, оздоровлення, щось вони тут діткнули, пережили. І тому сьогодні вони мали навіть за честь прийти і подякувати своїм блаженним, які заступаються за них, які вимолювали, в яких вони вимолювали ласки перед Богом за своїх рідних, близьких. Тому я завжди трактую цю прощу як прощу таку подяки перед Богом. І один клич просто, щоб прийдіть, там щось буде відбуватися, це неправильне.
метафора. Це завжди є підсумок річний праці. Тут, як священників, багатьох волонтерів, наших психологів, які працюють, багатьох людей, які сюди приходять, з людьми, які мають тяготи, мають болі. І сьогодні вони перед Богом складають велику дяку, кажу ще раз, за заступництвом наших блажених, що Господь їх завжди чує. І тому будний день, небудний день, робочий цей день чи не робочий, вони відпрошуються, вони стараються прийти і тут подякувати Богу. Mm-hmm. І це є найбільша радість для мене, для священника, що ці люди відчувають таку сатисфакцію прийти на це святе місце і його пошанувати. Ну і найголовнішим наміром усіх прочан, яких ми принаймні сьогодні опитали, з якими познайомилися, це була молитва за мир і перемогу в Україні. Так, це є найбільшим сьогодні викликом перед нами. Вже поза 10 років кожного разу є якийсь виклик, з яким ми молимося. Сьогодні вже 3 роки підряд це є війна. Зокрема, ви сьогодні бачили, це велика кількість присутність людей, яких діткнула ця війна в тих сім'ях, в родинах. Багато з них вже сьогодні втратили своїх рідних і близьких. Десь хтось в родині ще воює. І тому ці люди чують своєму обов'язку сьогодні перед Богом просити покрова Богородиці Страдецької, заступництва перед Богом за дар життя тих людей, які ще живуть, чи які вже поклали своє життя, щоб ми з вами були сьогодні. Наш сьогоднішній спецефір зі Страччу, зі Страдецької гори, добіг кінця. Дякуємо, що були з нами. І наостанок традиційно відкривайте мудрість церкви разом із нами.